Уявіть торт з ароматним горіховим бісквітом і ніжним кремом без масла та вершків. Готувати його дуже просто, а я вам в цьому допоможу. Поїхали! Найперше, що потрібно зробити, це підготувати горіхи для бісквіту. Нам знадобиться 120 грам. Можна брати будь-які на свій смак. У мене будуть волоські. Перекладаємо їх на суху сковорідку та помішуючи підсмажуємо 5-7 хвилин на середньому вогні, поки вони не стануть ароматними і золотистими. Далі знімаємо горіхи з плити та даємо їм охолонути. За бажанням можна зняти з них шкірку, але це не обов'язково. Після цього подрібнюємо горіхи будь-яким зручним способом у дрібну крихту. Я робила це за допомогою блендера. Якщо ви також слідкуєте, щоб горіхи не перетворилися на пасту, поки що відставляємо їх у бік. Далі беремо глибоку миску та вбиваємо в неї 4 яйця категорії S1. Вони повинні бути кімнатної температури, щоб бісквіт вийшов пухким і ніжним. До яєць додаємо дрібку солі, щоб вони краще збивались. Сюди ж всипаємо 150 г цукру та 1 чайну ложку ванільного цукру. Його можна замінити на дрібку ваніліну. Тепер це все потрібно збити до утворення світлої та пишної маси. Починаємо на невеликій швидкості, щоб інгредієнти змішались, а потім поступово збільшуємо. Якщо вам здається, що яйця вже достатньо збиті, подивіться, чи залишаються сліди на поверхні. Якщо, як на відео, їх немає, то продовжуємо збивати до потрібної консистенції, підвищивши швидкість міксера. І в результаті повинна вийти така світла та пухка маса. Сліди на поверхні залишаються кілька секунд, перш ніж зникнути. Завчасно в окремій ємності змішайте 140 г борошна, 40 г кукурудзяного крохмалю та 1 чайну ложку розпушувача. Добре перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілились. Далі отриману суміш через сито додаємо в 2-3 прийоми до збитих яєць. Та кожну порцію ретельно перемішуємо лопаткою обережними рухами знизу вгору, в одному напрямку, щоб маса не втратила повітряність. Особливу увагу приділяйте дну миски, бо борошно там любить осідати. Та не мішайте занадто довго. Як тільки побачите, що тісто стало однорідним, зупиняйтесь. Тепер беремо наші подріблені горішки і половину висипаємо в тісто. Також обережними рухами лопатки знизу вгору перемішуємо, щоб вони рівномірно розподілились по тісту. Готове тісто повинно залишитися повітряним навіть після додавання горіхів. Завчасно підготуйте форму для випікання. У мене це кільце діаметром 20 см. Низ застелила фольгою у 2 шари. Форму нічим не змащуємо. Виливаємо все тісто у форму та слідкуємо, щоб не залишилось непромішаного борошна. Якщо таке є, обережно домішуємо лопаткою. Шпажкою від центру малюємо спіраль по дну, щоб тісто рівномірно розподілилось. Та ставимо випікатись в розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Готовність перевіряємо, проколюючи центр дерев'яною паличкою. Якщо вона виходить сухою та чистою, бісквіт можна виймати. Даємо йому трішки охолонути і тонким ножем обережно вирізаємо з форми. Далі знімаємо фольгу з дна бісквіту та прибираємо кільце. Ось такий вийшов бісквіт. Він рівний, добре піднявся, має ніжну повітряну структуру та насичений аромат. Перекладаємо його на решітку догори дном і залишаємо повністю охолонути. Після того, як він повністю охолонув, щільно загортаємо бісквіт у харчову плівку та відправляємо в холодильник мінімум на 4 години, а краще на ніч, щоб бісквіт стабілізувався. Тепер підготуємо сметану для крему. Її потрібно відвісити, щоб вона стала густішою. Для цього нам знадобиться 850 г холодної сметани з жирністю 20%. Перекладаємо сметану в сито, застелене марлею, встановлюємо його над мискою та відправляємо в холодильник на ніч, щоб стекла зайва сироватка. Минула ніч. Бісквіт добре відлежався, звільняємо його від плівки. Гострим ножем з зубчиками трішки зріжте верхівку, якщо будете прикрашати торт крихтою. Якщо ні, то цей етап можна пропустити. Далі розрізаємо бісквіт на 3 рівні частини. Тільки подивіться, який гарний цей бісквіт в розрізі. Він такий рівний, повітряний і неймовірно ніжний. Кожен шар виглядає просто ідеально. Переходимо до приготування крему. Він готується максимально просто та швидко. У миску перекладаємо 360 г вареного згущеного молока кімнатної температури та перемішуємо міксером до однорідності. Дістаємо сметану з холодильника. Подивіться, скільки сироватки стекло за ніч. Завдяки цьому сметана стала густою, щільною та однорідною. Добре тримає форму і ідеально підходить для приготування ніжного і стабільного крему.
Тепер додаємо сметану до згущенки. Її повинно вийти приблизно 500 грам. Вона обов'язково має бути холодною прямо з холодильника, щоб крем добре тримав форму, не розріджувався і залишався густим та однорідним під час об'єднання. Перемішуємо інгредієнти просто ложкою до повного з'єднання. І в результаті виходить ніжний, густий та стабільний крем. Якщо хочете отримати ще густіший крем, накрийте його харчовою плівкою в контакт та поставте в холодильник на 30 хвилин. Переходимо до збірки торта. Беремо перший корж, той, що був верхівкою бісквіта, він буде нижнім шаром. Просочувати бісквіт буду молоком, його знадобиться 150 мл. Рівномірно просочую перший корж. Далі дістаємо крем з холодильника та викладаємо приблизно 3 столові ложки крему з гіркою. І рівномірно розподіляємо його по всій поверхні коржа. Повторюємо все те саме з наступним шаром – корж пропитка крем. Останній корж викладаємо той, що був низом бісквіта, але спочатку його просочуємо, а потім просоченою стороною викладаємо на крем. Далі невеликою кількістю крему обмасуємо верх, щоб зібрати крихти. Потім додаємо ще, щоб вирівняти поверхню. Також рівномірно обмазуємо боки. До горішків, які залишились, додаємо бісквітну крихту та перемішуємо. Отриманою сумішю за допомогою лопатки прикрашаємо боки торта. Я залишила трішки крему для прикрашання, додаю до нього 1 столову ложку какао та ретельно перемішую. В результаті виходить такий гарний колір. Перекладаю крем в кондитерський мішок з насадкою та відсаджую бортики. Також прикрашаю по колу половинами горішків, а далі імпровізація. Після того, як прикрасили торт, ставимо його в холодильник на ніч, щоб крем стабілізувався, а коржі добре просочились. Ось такий торт у нас вийшов. Крем після перебування в холодильнику став більш насиченого кольору, а сам торт став дуже м'яким та ніжним. Обов'язково приготуйте його вдома, бо це дуже смачно та легко. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та напишіть в коментарях, з яким горіхом ви б зробили цей торт. До зустрічі в наступному відео!